Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». І сьогодні ми будемо спілкуватися про те, як безпечно адаптувати організм до спеки і як зменшити негативні наслідки такої погоди. Нас сьогодні буде консультувати сімейний лікар Ірина Володимирівна Микита. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Отже, перш за все, літо почалося не так давно, але ми вже встигли відчути негативні, скажімо так, його наслідки. Це різкі перепади температури і високі пікові точки. Тобто температура, до якої явно не був готовий організм людини. Для початку, чим це може зашкодити? І якщо можна, будемо розділяти на дві категорії. Для людей, які мають певні захворювання хронічні, і для тих, які, в принципі, середньостатистично вважаються здоровими. Перепад температур, тобто високі температури, вони загрожують усім людям однаково. Тобто як здоровим, так і з якимись певними хронічними захворюваннями. Чим загрожують? Це сонячний удар і тепловий удар. А чи в однаковій мірі вони загрожують? Якщо людина має, наприклад, якісь хронічні захворювання, якщо вона вважається умовно ж таки здоровою? Більше загрожує діткам до 5 років, старшим людям, тобто після 60 років, а також людям із хронічними захворюваннями. Наприклад, із захворюваннями серцево-судинної системи чи видільної системи. Наприклад, якщо ми беремо до уваги малючків, то для них дуже буде небезпечним перегрів, який може призвести до теплового удару. Чому? Тому що в таких діток порушена терморегуляція. Так само, якщо ми беремо старших людей, у них також буде порушена терморегуляція, що також буде загрожувати тепловим ударом. Люди із хронічними захворюваннями, особливо які приймають препарати для лікування, тобто тривалий час, або хтось навіть пожиттєво, також повинні проконсультуватися зі своїм лікарем, можливо, для якоїсь зміни у дозуванні цих препаратів або заміни цих препаратів на інших саме під час літнього періоду. Тому що є препарати, які, наприклад, затримують рідину в організмі людини, або навпаки, сприяють посиленому виділенню рідини із організму людини, і це також буде небезпечним. Якщо говоримо про умовно середньостатистичну здорову людину, то наскільки небезпечним може бути для неї тепловий удар і якими мають бути умови, щоб вона, грубо кажучи, цей тепловий удар отримала? А коли виникне тепловий удар, які умови мають бути? Людина повинна займатися фізичним навантаженням у погано провітрюваному приміщенні. Наприклад, візьмемо до уваги спортсменів. Угу. Вони ходять займатися у тренажерний зал. Наприклад, зламається кондиціонер. Спортсмен займається важким фізичним навантаженням, тобто у нього виділяється дуже багато тепла, але повітря не прохолодне, там нема умов зволоженого повітря, тому що кондиціонер не працює, циркуляції повітря нема і людина просто перегрівається. Наприклад, якщо ми візьмемо наших заробітчан, за кордоном вони працюють від 8 і до 8, всі ми знаємо, які там зараз умови. Важка фізична праця, відсутність головного убору, відсутність тих же умов зволоженого прохолодного повітря, в результаті у нас перегрів. Тут ми говоримо так само про тепловий удар. Так, це тепловий удар. Так. А чи може виникнути тепловий удар за відсутності однієї з якихось умов, які ви перерахували? Наприклад, якщо немає фізичної активності? Звичайно, що може. Наприклад, просто у години пік, тобто з 11 до 17.00, походити під сонцем. А громадський транспорт? До речі, хотіла сказати про наші маршрутки. От не нові, а оці, які в нас ще є старенькі, так би мовити. Особливо, коли їхати в 12-й годині разом із бабусями, дідусями, які кричать «закрити вікно, мені дуже сильно дує». І у цій консервній банці от реально можна отримати тепловий удар. До речі, стосовно дує і кондиціонерів, ми ще з вами поспілкуємося, трошки пізніше я підготувала ряд питань стосовно цього. Якщо ще спілкуємося про теплові удари, то як його розпізнати? І чи важливий часовий проміжок, протягом якого перебуває людина в тих умовах, про які ми говорили? Наприклад, що маю на увазі, півгодини не буде теплового удару, а там 40 хвилин уже він буде. Чи тут індивідуально все? Тут все індивідуально. Чому? Тому що кожен організм індивідуальний. Якщо ми беремо дитинку, якщо ми беремо людину за 60 років, у них тепловий удар виникне скоріше. Якщо ми беремо молоду людину без хронічних захворювань, тоді тепловий удар виникне пізніше.
Якщо говоримо про наслідки для людського організму, тепловий удар чи сонячний, є суттєва різниця? Суттєвої різниці нема. Чому? Тому що сонячний удар – це ніби підвид теплового удару. Коли виникне сонячний удар? От прийшлася людина по палючому сонцю без головного убору. Тобто тут у нас точкою прикладання є голова. Розширюються кровоносні судини голови і виникає сонячний удар. Якщо ми беремо тепловий удар, це реакція організму в цілому. Тобто в нас перегрівається усе тіло. Угу. Якими будуть ці наслідки? Наслідки можуть бути від найменших до найбільших. Про що я говорю? Може бути від легкого запаморочення, втрати свідомості і до поліорганної недостатності. Що це означає поліорганна недостатність? Поліорганна недостатність означає ураження органів мішеней, тобто нервова система, серце, нирки. Тобто навіть до летального? Так, навіть до летальних наслідків. Зрозуміло. Як себе вберегти від теплового удару і від сонячного удару? Для того, щоб берегтися від сонячного удару, людина, коли виходить на вулицю, повинна одягати капелюх із широкими полями. Для того, щоб захистити свою голову від потрапляння сонячних променів. Також важливо пам'ятати про сонцезахист. Перед тим, як виходити з дому, обов'язково за півгодини його нанести. І завжди перевіряти індекс ультрафіолетового випромінювання. Переб'ю вас. Який стосунок має СПФ до теплового удару? Якось це впливає на наш організм, чи це додаткова опція? Це додатково. Додатково. Так, так. Тому що люди дуже часто забувають, але пам'ятаємо, що обличчя – це також частина голови. І сонячні опіки, від них також потрібно берегтися. Отже, продовжуємо. А стосовно теплового удару? Рекомендації такі – не виходити з дому з 10 до 17 години, тобто тоді, коли сонце перебуває у своїй максимальній активності. Якщо ви виходите з дому, обов'язково носіть із собою пляшку із водою. До речі, побачила такі силіконові формочки у вигляді, ніби як трубочка. Туди заливається вода, як є кубики для льоду, тільки це таке довге. Заливається вода, заморожується, і їх через горлишко бутилки можна поставити у пляшку і носити із собою. Тобто у вас, по суті, завжди буде прохолодна вода. Щодо дітей, дуже попрошу батьків ніколи не залишати дітей у автомобілях без доступу повітря зачиненими. Навіть якщо потрібно відійти на 2 хвилини, навіть якщо потрібно відійти на 1 секундочку. Чому? Дуже часто бувають неполадки і ви просто не зможете відчинити автомобіль. Також щодо колясочок, їх дуже часто накривають різними паленками, дехто накриває фатою. Це також сприяє перегріву, тому що температура у середині коляски стрімко росте і вона може бути навіть такою, як навколишнього середовища. Якщо все ж таки немає можливості не виходити з дому між 11 і 5 годиною, такі правила, як мати при собі прохолодну воду і так далі, чи вони завжди працюють, чи все ж таки в такому випадку людина піддає себе небезпеці? І тут як зрозуміти, може собі організм дозволити цей вихід, чи все ж таки вартує залишитися вдома, щоб не мати серйозних наслідків? Це передбачити неможливо. Тобто, якщо людині справді потрібно вийти з дому, то іноді навіть оця прохолодна вода її не врятує. Чи правильно я вас розумію, що не застраховані від теплового і сонячного удару, навіть якщо там використовуємо якісь певні заходи застереження, ні молода, здорова людина, ні людина пенсійного віку, або людина з якимись хронічними захворюваннями? Так, так, ви абсолютно праві. Повертаючись до питання протягів, ви згадували про це стосовно громадського транспорту, і сюди ж питання стосовно кондиціонерів. Хтось ними користується в активній фазі влітку, а хтось каже, що це шкідливо, від цього навпаки можна захворіти. І те ж саме питання до протягів. З одного боку, вони забезпечують циркуляцію повітря і доступ його, а з іншого боку, інша когорта людей вважає, що це неприпустимо. Де правда? Дивіться, від безпосередньо самого кондиціонера
захворіти вірусними захворюваннями, ну, коли починається там кашель, кажуть, от на мене подув кондиціонер, і я почав кашляти, або в мене почалася нежить. По суті, неможливо. Чому? Тому що ну, захворювання викликаються вірусами, бактеріями, грибками. Але якщо неправильно використовувати кондиціонер, тобто направляти рух повітря там, де сидить людина, наприклад, в офісі, і постійно дує на спину, от тоді можливий міозит, тобто запалення м'язів. Або, якщо не дотримуватися правил експлуатації кондиціонера, тобто не чистити фільтри відповідно до інструкції, то там може поселятися легіонела, яка може призвести до захворювань. Тому висновок який? Кондиціонери – це дуже-дуже добре. Просто потрібно дотримуватися правил. Рух повітря повинен бути направлений не на людину, яка сидить, не в той бік, де найчастіше перебувають люди, а найкращий вихід – це направлення повітря вверх. Крім того, чистити кондиціонер відповідно до інструкції. І перепад температур між кімнатами, де знаходиться кондиціонер, де його нема, повинен не перевищувати 5 градусів. А якщо буде перевищувати? Перепад. Ну, ми часто потрапляємо з вулиці під кондиціонер і навпаки, а там і 15 градусів може бути різниця. А от тоді це може бути небезпечним, особливо для маленьких діток і старших людей, і людей з хронічними захворюваннями, яких порушена терморегуляція. Чим? Чим загрожує? Це загрожує захворюваннями, наприклад, дихальної системи. Може призвести до переохолодження у маленьких дітей. І так само у людей старшого віку. Якщо все ж таки ще говоримо про сонячний удар і тепловий, як його розпізнати у себе і як його розпізнати у людини поруч, щоб встигнути їй надати там першу допомогу? Є три ступені. Тобто, якщо ми беремо перший ступінь легкий, у людини може бути легке запаморочення, головний біль, нездужання, може незначно підвищитися температура. Якщо взяти діток, які не можуть сказати, тримісячна, чотиримісячна дитинка не скаже, мамо, в мене болить голова, тоді ми слідкуємо за її станом. Тобто буде неспокій, капризність, дитина буде млява, їй нічого не потрібно буде, можливо, буде відмова від грудей або від пляшечки. Якщо ми беремо середній ступінь, от тоді приєднується підвищення температури до 38 градусів. У людини ще шкіра волога, тобто випаровування рідини із організму іде. Може з'явитися блювання, може бути біль у животі, може бути нудота. Якщо ми беремо останній ступінь, він найскладніший, от тоді з'являються галюцинації, невпинна блювота, може бути марення і може бути навіть кома. А непритомність? Так. І людина може втратити свідомість навіть при легкому, якщо ми беремо дітей і старших людей, і середній ступінь. Це якщо ми говоримо про власні відчуття. А як запідозрити, що у людини поряд є небезпека отримати тепловий або сонячний удар? Ну, не всім звертають увагу на свій стан, але ти от бачиш, що щось з людиною не так. На що дивитися? Ми оцінюємо загальний стан, тобто людина починає поводити себе не так, як зазвичай. Тобто може сказати, там, мене болить голова, мені щось не те, мені душно, не вистачає повітря, або в мене таке відчуття, що я задихаюся, часто пришвидшується серцебиття, здається, в мене зараз серце вискочить із грудей. Може бути втрата свідомості. Як допомогти такій людині? Дуже часто йду на роботу і бачу, хтось там лежить під деревом, проходить дуже багато людей і просто не звертають уваги. Я би дуже попросила, нас такі люди, вони завжди думають, якщо лежить, то у стані алкогольного сп'яніння. Краще підійти, запитати, переконатися з людиною, все добре чи все недобре. Можливо, людина просто йшла, вирішила прилягти, всяке може бути. Підійти, запитати, оцінити ознаки життя, тобто чи дихає людина, який пульс, і викликати швидку обов'язково. І так само, якщо людина йде по вулиці і відчуває, що з нею щось не так, от мурашки перед очима, дуже жарко стає, серцебиття, задихається, не соромитися просити про допомогу обов'язково.
якою вона буде перша допомога у випадку теплового або сонячного удару? У такому випадку людину потрібно віднести у тіньок. А можливо, якщо поряд магазин якийсь, обов'язково перенести. Надаємо доступ свіжого повітря. Що ми робимо? Розтібаємо гудзики, замочки, тобто на шиї обов'язково. Якщо людина одягнена у одяг із синтетичних тканин або на людині одяг багатошаровий, знімаємо все. Добре би було прикласти холодові пакети, які продаються в аптеках, у місця магістральних судин, тобто на шию, під пахвами, пах. Якщо є можливість із морозилки дістати щось, наприклад, попросити в когось, якщо це трапилося на вулиці, можливо, з якогось магазину, обгорнути в рушник, поставити у місця магістральних судин. Обов'язково дати людині попити, оприскати її холодною водою. Якщо людина втратила свідомість, не потрібно бити руками по обличчю, там, тягати за ніс чи трясти нею. Просто тактильна стимуляція. Що ми робимо? От замочки вух потягуємо і за кінчики пальчиків, для того, аби людина прийшла в себе. На шатир нюхати також не потрібно давати. А чому? До речі, дуже поширена думка. Навіть у лікарнях дають нюхати на шатирний спирт, але він може перевзбудити дихальний центр. При втраті свідомості людина ж дихає правильно, вона функцію дихання не втрачає. Просто частота дихання за хвилину вона зменшується. Нам просто потрібно дати час, щоб відбулася перезагрузка організму і людина прийшла в себе, прийшла до тями. А на шатирний спирт може спричинити що? Перезбудження дихального центру. І як наслідок зупинка дихання. І крім того, варто пам'ятати про що. Ми не знаємо людину, дуже часто не знаємо людину, яка втратила свідомість. А якщо це людина, яка схильна до епілептичних нападів, і цей саме на шатирний спирт може спровокувати епілептичний напад. Навіть таке можливо. В якому випадку конче потрібно звертатися по допомогу до медиків? Якщо людина втратила свідомість і не приходить в себе. Якщо у людини частота дихальних рухів стрімко знижується. Якщо в людини падає пульс. Якщо ми бачимо, що в людини синіють губи і втрачається реакція зіниць на світло. Тобто людина, по суті, помирає. І на завершення, нагадайте нашим глядачам основні пункти, про які їм треба пам'ятати для того, щоб спекотна погода не спричинила ні сонячного, ні теплового удару. Отже, завжди пам'ятайте, що профілактика краще, ніж лікування. Тому перед тим, як виходите на вулицю, одягнули капелюх, обов'язково взяли з собою водичку із льодом, обов'язково взяли мобільний телефон. Для чого? Щоб у випадку, якщо ви відчуваєте з вами щось не так, комусь зателефонувати. Не виходити на вулицю або старатися не виходити з 11 до 17.00. Не залишати маленьких діток, собачок, пташечок у машинах. Не накривати коляски фатою, пелюшками. І обов'язково, якщо ви йдете по вулиці, відчуваєте, що з вами щось не так, просіть про допомогу. Якщо ви бачите, що комусь потрібна допомога, обов'язково підійдіть і запитайте людину, чи все гаразд і чим ви можете їй допомогти. Дякую за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що інформація, озвучена у цій студії, буде корисною для наших глядачів. Будь ласка. Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про адаптацію організму до спекотної погоди, а також як берегти себе від сонячного та теплових ударів. Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.